Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 1 грудня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Світові організації, які мали би опікуватися питаннями безпеки та миру, чомусь у ці дні приймають на своїх самітах російських та білоруських представників. Зокрема, у саміті ОБСЄ бере участь міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. І через його участь Захід бойкотує Україна та ще кілька європейських партнерів. Але, тим не менш, Лавров вже наговорив цілу низку погроз на засіданні ОБСЄ. Зокрема, він заявив, що Росія не бачить приводів змінювати свої цілі війни проти України. Ну, а ще завуальовано пригрозив Молдові, заявивши, що нібито це Захід почав війну проти Росії, а тому Молдова може стати наступною після України. Та, зрештою, Лавров взагалі заявляє, що Росія блокуватиме всі рішення ОБСЄ, що фактично ставить під сумнів сенс існування цієї організації. Разом з тим, в Дубаї на кліматичному саміті ООН раптом з'явився білоруський диктатор Олександр Лукашенко. Це спричинило хвилю обурення, але факт залишається фактом. Лукашенко прийняли на цьому саміті. Тому тут виникає головне питання. Чому в умовах агресивної війни Росії проти України російських і білоруських представників досі приймають на поважних міжнародних самітах? От про це давайте далі і поговоримо. Отже, цими днями в столиці Північної Македонії, Скоп'є, проходить засідання Ради міністрів Організації з безпеки та співробітництва в Європі, на яку, з якогось дива, запросили і делегацію Росії, яку, зокрема, очолює міністр закордонних справ Лавров. Ну, от коли стало відомо, що Лавров все ж таки буде присутнім на цьому засіданні, делегації України, Польщі та країн Балтії – одразу ж відмовилися від участі у цьому заході, але низка європейських країн цю зустріч все ж таки не бойкотували. Ну і показово, що необхідність участі Росії в цьому засіданні пояснюють бажанням врятувати ОБСЄ, яка стала напівмертвою організацією, хоча в самому ОБСЄ ситуацію називають, цитую, «кризою». Ну, втім, чомусь поважні посадовці з ЄС забувають додати, що та сама криза була спровокована тою самою ж Росією. Ну, і не просто так. Тому що, створивши кризу, Росія тепер висуває власні вимоги до країн Заходу. Мовляв, без цього організацію не врятувати. І тут варто нагадати, а навіщо взагалі створювалася ОБСЄ? Початкові цілі цієї організації – це зміцнення довіри та безпеки в Європі. Втім, той факт, що для пошуку досягнення цієї цілі в ОБСЄ слухають Лаврова, ну, багато чого говорить про неї. Фактично, варто визнати, що цьогорічна зустріч Ради міністрів ОБСЄ – це спроба вирішити не тільки, як надалі функціонуватиме організація з безпеки, але й чи продовжить вона своє існування взагалі. Адже, згадайте, коли востаннє ОБСЄ давала якісь результати? Ну, дуже давно. А чому? Ну, тому що Росія блокує цілу низку рішень в рамках цієї організації. Ну, і наразі через ультиматуми Росії під загрозою опинилися призначення на 4 найвищі посади в ОБСЄ, включаючи генерального секретаря. Під загрозою є затвердження бюджету, ну а також затвердження країни, яка головуватиме в організації у 2024 році. Фактично мала би головувати в ОБСЄ Естонія, але Росія і Білорусь це рішення ветували, мовляв, не може Естонія головувати в ОБСЄ, бо вона є членом НАТО. Ну і хоча міністр закордонних справ Естонії Маргус Цакхна заявляє, що головування в ОБСЄ в будь-якому разі не мало би жодного сенсу в тій ситуації, коли Росія блокує абсолютно всі рішення цієї організації.
Ми з Європейським Союзом до кінця стояли на своєму у питанні головування Естонії, поки не виникла ситуація, коли Росія заблокувала діяльність усієї організації. Можливе головування, якби його якось продавили силою, нічого не дало б Естонії. Ми б там сиділи та витрачали величезні людські ресурси, але нічого б не домоглися. Росія накладає вето на все, а ОБСЄ ухвалює рішення лише на основі консенсусу. ОБСЄ втрачає актуальність. ОБСЄ має забезпечувати безпеку в Європі, але вона не в змозі це робити, тому що один з її членів здійснює агресію в Україні. Враховуючи, що рішення в ОБСЄ приймаються консенсусом, без голосу Росії вирішити перелічені вище питання фактично неможливо. І от саме тому Лаврова і покликали на цей саміт. Принаймні так кажуть посадовці ОБСЄ. Втім, сам же Лавров і довів, що робити цього не варто було. Адже під час виступу Лавров вчергово заявив, що нібито, цитую, київський режим 8 років проводив каральну операцію на Донбасі, що в Україні та країнах Балтії, цитую, сплеск нацистської ідеології, ну і поскаржився, що Європейський Союз хоче поза чергою у прискореному порядку відкрити для київського режиму двері до Європейського Союзу. Ну а Росії це не подобається. Також Лавров висловив невдоволення політикою щодо української мови в Україні і звинуватив ЄС та США у тому, що вони не помічають, цитую, наруги над основним законом України. Хоча здавалося б, яке взагалі Лавров тут має відношення. Ну і далі Лавров заспівав стару пісню Кремля про те, що Росія, цитую, не бачить причини для перегляду цілої війни проти України. Тож, фактично, ОБСЄ просто надала росіянам ще один майданчик для своєї войовничої пропаганди. Я виходжу з того, що керівництво нашої спеціальної військової операції знає, яких цілей домагається. Контроль за цією операцією на постійній основі здійснює Верховний Головнокомандувач. І ми не бачимо якихось причин, через які наші цілі мають переглядатися. Ба більше, саме на майданчику ОБСЄ російський міністр цинічно заявив, що це, мовляв, саме Захід розв'язав проти Росії гібридну війну і має намір використовувати Молдову як інструмент. Тобто, фактично, Лавров завуальовано пригрозив Молдові. І от у своєму виступі Лавров, серед іншого, торкнувся питання врегулювання Придністровського конфлікту і звинуватив Захід у небажанні реалізувати запропонований Росією так званий меморандум Козака, який нібито міг би вирішити проблему, цитую, ще 20 років тому. НАТОвський і ЄСівський Брюссель тоді безцеремонно торпедував вже парафований Кишиневом і Тирасполем документ. А зараз вбивають і формат 5+2, останній, що залишається від спільних зусиль з Придністровського врегулювання. По суті, Молдавію готують на долю наступної жертви в розв'язаній Заходом гібридній війні проти Росії. Так, ну і тут, звісно, треба було би Лаврова повчити географії, тому що немає ніякої Молдавії, є все ж таки Молдова. Але тут поясню. Оцей так званий формат 5+2, про який згадує Лавров, це міжнародна переговорна група, створена в 2005 році для мирного врегулювання Придністровського конфлікту. Ну, такий собі, якщо проводити аналогію, Мінськ. Ну і от під п'ятіркою маються на увазі, як зазначено в цьому форматі, сторони конфлікту, тобто Молдова та самопроголошене Придністров'я. І посередники в переговорах – це Росія, Україна та ОБСЄ. Ну от двійка – це спостерігачі в особі Євросоюзу та США. Ну, чи варто взагалі казати про те, що цей формат жодного сенсу вже давно не має? Але ж, дана заява Лаврова на бік Молдови – це вже далеко не перша подібна. Наприклад, у лютому цього року в одному з інтерв'ю Лаврова запитали, яка країна стане ціллю Росії після України. Ну і тоді Лавров почав розповідати про те, що президент Майя Санду нібито незаконно захопила владу в Молдові і взяла курс на Захід. Нагадаю, те саме ми з вами чули і на свою адресу до початку Великої війни. Ну і апогеєм виступу Лаврова стала заява про те, що ОБСЄ перебуває буцімто на межі прірви і що Захід вбиває шанси на відновлення цієї групи.
А тут нагадаю, що члени ОБСЄ, запрошуючи Лаврова на зустріч, сподівалися, що його участь нібито допоможе навпаки врятувати цю організацію. Ну і тут варто розуміти, що хоча рішення запросити російську делегацію от офіційно, формально приймалося владою Північної Македонії, ну як країни, яка приймає цей саміт, очевидно, що вона лише виконувала бажання більшості членів ОБСЄ. Для реалізації цього Північна Македонія, ну а також сусідня Греція, дозволили проліт літака з російською делегацією через свій повітряний простір, в той час як македонські та європейські високопосадовці підготували достатньо таких собі пояснень тому, а чому щодо Лаврова було застосовано виняток із санкцій Європейського Союзу і чому вони готові до діалогу із делегацією країни-агресора. І отут показові коментарі представників ЄС із приводу візиту Лаврова, тому що саме ЄС і наклали санкції на цю особу. Лавров, звичайно, перебуває під санкціями, але є можливими відступи або винятки з обмежень. Вони пов'язані саме з участю в багатосторонніх форумах, таких як ООН, або, як в даному випадку, ОБСЄ. Але знаєте, куди більш дивне пояснення запрошення Лаврова? Це заява про те, що учасники ОБСЄ хочуть в лице Лаврову сказати, чому Росію засуджують і чому її ізолюють. Тут просто послухайте пояснення голови євродипломатії Жозепа Бореля. Це хороша можливість для Лаврова почути, чому Росія засуджена та ізольована. А потім він зможе повернутися до Кремля і сказати господареві Кремля, що ОБСЄ та ЄС залишаються єдиними в засудженні незаконної та агресивної поведінки Росії. Але ж Борель мав би розуміти, що такий візит Лаврова до ОБСЄ – це, по-перше, демонстрація Москвою того, що попри міжнародну ізоляцію Росія досі може впливати і навіть нібито досягати потрібних їй рішень в міжнародних організаціях. По-друге, участь у засіданні Ради міністрів ОБСЄ дозволяє Москві говорити про те, що її міжнародна ізоляція нібито починає послаблюватися, і Захід шукає діалогу з нею. По-третє, своєю присутністю на саміті в Скоп'є Росія вбиває певний клин в єдність європейських країн. Тому що, дивіться, одні бойкотували, а інші не бойкотували. Ну і наостанок, Лавров фактично диктував європейським країнам, ну принаймні намагався це зробити, як саме їм варто будувати відносини між собою. І от тепер російська пропаганда описує цей візит Лаврова до Скоп'є як візит якогось такого старшого брата, який розповідав Європі, як жити. Втім, куди ще більш дивним був візит білоруського диктатора Лукашенка на кліматичний саміт ООН, який проходив в Дубаї. А що саме у кліматичних питаннях може вирішувати Лукашенко, питання відкрите. Ну от, що точно зрозуміло, так це те, що і Лукашенко показав, що він нібито не в ізоляції. Ну, подивіться, от хтось його ж слухає. Втім, відомо, що президенти Литви, Латвії та Польщі показово бойкотували спільну фотографію на зустрічі ООН саме через присутність там Лукашенка. І президент Литви Гітанас Науседа дуже чітко описав свою позицію з цього приводу. Було лицемірно стояти плечем до плеча з главою держави, яка стала плацдармом агресії Росії проти України. І як ні в чому не було обговорювати майбутнє світу і зміни клімату. Білоруський режим сприяє руйнуванню майбутнього світу і разом з Росією несе відповідальність за те, що відбувається в Україні. Від смерті людей до катастрофічного впливу на навколишнє середовище. Це називається сімейним фото. Лукашенко не належить до тієї родини, до якої ми хочемо належати. Ну і докладніше далі про те, чому ж російських та білоруських чиновників все ще запрошують на такі, здавалося би, поважні міжнародні події, про це будемо говорити з експертом з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва. Тарас Жовтенко з нами на зв'язку. Пане Тарасе, як завжди, радий вітати. Так, на жаль, не чуємо поки що пана Тараса. Скажіть, будь ласка, чи чуєте ви нас?
Так, зараз давайте спробуємо відновити зв'язок з паном Тарасом Жовтенко, тому що цікава має бути розмова, але, на жаль, поки що я не чую співбесідника, і це, як ви розумієте, не налаштовує на діалог. От, а поговоримо, звісно, про те, чому. Чому і навіщо взагалі запрошують Лукашенка, Лаврова на такі от події, де можна, звісно, казати про те, що частина наших партнерів дійсно бойкотує такі рішення, бойкотує такі зустрічі. Можна додати про те, що під час виступу Лаврова на Раді ОБСЄ більша частина наших партнерів дійсно покинули залу засідання, але тим не менш, він виступив і його слухали. Відновили зв'язок з паном Тарасом Жовтенко. Нагадаю, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичної ініціативи з нами на зв'язку. Пане Тарасе, ще раз вітаю вас. Ще раз вітаю, добрий вечір. Так, тепер чуємо. Пане Тарасе, знаєте, я коли подивився пояснення європейських чиновників щодо того, а навіщо взагалі Сергія Лаврова покликали на Раду міністрів ОБСЄ, ну дуже дивно, коли кажуть одні, що, мовляв, це може допомогти врятувати саму ОБСЄ, а інші кажуть, мовляв, в лице йому скажемо, чому його країну ізолюють. На вашу думку, зрештою, навіщо взагалі Лаврова кликати на таку подію, що викликає, ну, певний, знаєте, дисонанс взагалі з політикою ЄС? Ну, тут, власне, два моменти ключові, які насправді можуть, ну, до певної міри пояснити, якщо не повністю, то принаймні дати зрозуміти нам логіку наших західних партнерів, які, ну, справді роблять такі незвичні, м'яко кажучи, ходи, допускаючи російських топ-представників, які, ну, так як Сергій Лавров, наприклад, так, напряму мають стосунок до тої військової агресії, яку Росія розпочала проти України, і в 2014 році повномасштабну війну, яку Росія розв'язала проти нас у 22-му році. Ну і зрештою Лавров є частиною того механізму, який відповідає за продовження уже гібридної агресії, в тому числі і проти країн Заходу. Але, ну, тут два ключові моменти, які насправді можуть нам допомогти принаймні зрозуміти логіку наших західних партнерів. Перший момент, він, ну, в першу чергу він впирається в те, що західні країни, це і наші союзники, це все-таки цивілізований світ, який, як би там не було, при будь-яких обставинах, але він все одно не може повністю відкинути інструментарій, ну, так би мовити, цивілізованого впливу, чи принаймні спроб цивілізованого впливу на путінський режим. Це робиться не стільки, можливо, навіть з ілюзією у Заходу того, що путінський режим може до чогось дослухатися і, відповідно, якимось чином там змінити свою точку зору, чи змінити якісь свої політичні пріоритети. Це, скоріше, частина взагалі, ну, такого загального ритуалу демократичного, який є притаманним країнам цивілізованого світу, які, ну, скажімо так, ніколи не відкидають повністю і не викреслюють з цього списку, так би мовити, інструментів уже власних, ну, таку от класичну традиційну дипломатію. І, зрештою, ну, Захід це демонстрував в дуже багатьох випадках. Захід це демонстрував в дуже багатьох, так би мовити, історичних періодах, так, ну, тому що навіть в часи найбільшого загострення такого геополітичного протистояння в період холодної війни все одно дипломатичні канали були відкриті, все одно, ну, там були певні формати, де в тому числі радянське керівництво було присутнє на тих чи інших міжнародних майданчиках. Зрештою, для Заходу і для західних політиків це в тому числі аргумент, щоб, ну, з іншого боку, посилити свої позиції стосовно підтримки України зброєю, так, і посилення постачання зброї Україні, так, тому що, ну, зрозуміло, що наші західні союзники – це країни з демократичним ладом, де і опозиція, і громадяни дуже часто, регулярно ставлять запитання, а от чому витрачається стільки грошей, а невже не можна було вирішити ситуацію по-іншому, ну, в більш цивілізований спосіб, і, скажімо, щоб це було дешевше. Так от, після от цього вояжу Лаврова, і після цих всіх епізодів, де він там хамив німецьким журналістам на прес-конференції, ну, і так далі, західні політики вже спокійно можуть говорити своїй опозиції і своїм громадянам, ну, дивіться, от ми пробували з ними ще раз, як кажуть, ну, цивілізовано, да, якось так от по-людськи. От. Але от, бачите, не виходить. Ну, що ж ми можемо зробити? Ну, треба, значить, рухатися в тому напрямку і давити їх тим аргументами, які вони розуміють. Тобто, з одного боку, це така от
частина західного дипломатичного ритуалу і того, що насправді Захід розглядає в першу чергу цивілізований інструментарій як свій основний. А з іншого боку, ну тут ще теж досить символічним був сам майданчик, куди запросили Сергія Лаврова. Це от власне організація з безпеки і співробітництва в Європі. Це трошки специфічна міжнародна інституція. Насправді ми повинні пам'ятати про неї одну важливу річ. Вона з точки зору такого класичного міжнародного правового статусу, вона насправді не є міжнародною організацією. Тому що вона була створена ще наприкінці 80-х років, як, умовно кажучи, міжнародний майданчик без статусу міжнародної організації, який дозволяв країнам Заходу спілкуватися з Радянським Союзом, в першу чергу з Радянською Росією, з приводу того, ну, яка має бути архітектура безпеки, принаймні в Європі, да, там деяких військ, скільки в кого має бути і так далі. І в середині 90-х років ця так звана тоді НБСЄ, Нарада з безпеки і співробітництва в Європі, вона була перейменована в Організацію з безпеки і співробітництва в Європі. Але в офіційних документах скрізь значилося, що зміна назви не означає зміни міжнародно-правового статусу цього об'єднання. І, власне, з цієї точки зору ОБСЄ не є міжнародною організацією юридично. І тому, наприклад, їхні місії, в тому числі, коли вони працювали в Україні, працівники цих місій, наприклад, не вважалися дипломатичними працівниками. Вони не мали паспортів. Кожен з них був просто громадянином з правової точки зору, громадянином тої держави, там, звідки він приїхав, наприклад. І точно з тієї самої причини, наприклад, кажуть, що є країни-учасниці ОБСЄ, але не країни-члени ОБСЄ, тому що не можна бути, як кажуть, членом наради, да? От, можна бути учасником цієї наради. Тому, власне, ну, це не зовсім той самий статус, як, наприклад, Організація Об'єднаних Націй чи Північно-Атлантичний Альянс. Ну і з іншого боку, скажімо так, це той майданчик, який Росія вже досить давно заблокувала. Там більше року в них величезні проблеми там із затвердженням бюджету самої організації, із виборами керівників цієї організації і так далі. Ну, тобто, з іншого боку, це ще був такий спосіб, можливо, донести останні аргументи до російського дипломата, цього так званого, так би мовити, та, ну, для того, щоб спробувати, скажімо так, розблокувати роботу самої ОБСЄ. Ну і зрештою, за останніми повідомленнями, це до певної міри вдалося, тому що ну, якби Росія погодилася на те, щоб продовжити мандат нинішнього тимчасового керівництва. Це 4 особи, так, по 4 основних напрямках роботи Організації з безпеки і співробітництва в Європі на наступні 9 місяців. Тобто ще 9 місяців фактично організація буде з формально офіційним керівництвом, але це не постійні керівники, а це так звані там умовно виконуючі обов'язки. От. Ну, але що буде далі? Ну, зрозуміло, що Росія буде продовжувати викручувати руки всім іншим учасникам ОБСЄ. Ну, от, пробуючи використати якби цей механізм і цю платформу для того, щоб поширювати в тому числі власну пропаганду, чим Сергій Лавров спробував позайматися от сьогодні, вчора. Але, тим не менше, ну, це також стимул для ОБСЄ пробувати теж змінюватися відповідно до сучасних безпекових умов. Ну, тому що загалом російська агресія і проти України, і проти Заходу, вона продемонструвала те, що насправді всі міжнародні інституції, незалежно від їхнього статусу, вони, ну, насправді перебувають в глибокій кризі, тому що дуже багато внутрішніх механізмів і дуже багато речей, які, ну, традиційно були звичними для цих міжнародних організацій, міжнародних інститутів, вони насправді зараз дуже сильно змінилися. І от ми бачимо, що зміни в самих цих організаціях міжнародних, вони дуже сильно відстають від того, що відбувається в реальності. Пане Тарасе, знаєте, от зараз глядачі можуть згадати, наприклад, заяву Олафа Шольца буквально кілька тижнів тому про те, що він готовий говорити з Путіним за певних умов, звісно, щоб він вивів свої війська і так далі. А глядачі можуть згадати останні дві статті у західних ЗМІ, видання Bild і Washington Post, про те, що нібито Німеччина та США готують якесь підґрунтя для того, щоб підштовхнути Київ до переговорів, але без фактичного підштовхування, по суті. І далі з цього зробити висновок, що, мовляв, дивіться, Лаврова-то запросили, то, можливо, дійсно вони готові вести вже діалог із росіянами. От, не знаю, спростуйте або підтвердьте, можливо, цю тезу.
Ну, тут теж кілька важливих моментів. Перший, знову, ми не повинні дивуватися таким публікаціям, озвученням нашими західними партнерами таких альтернативних версій і альтернативних сценаріїв розвитку подій. Знову ж, по тій простій причині, що всі наші союзники – це демократичні країни, які, в принципі, ну, в їхніх традиціях обговорювати будь-яку проблему з різних точок зору. Так? І те, що інколи ці точки зору, які озвучуються на Заході, вони не зовсім співпадають з нашим баченням, ну, ми повинні це сприймати як частину цього демократичного діалогу, демократичного дискурсу, який є ну, традиційним для наших західних партнерів. Зрештою, це все далеко не офіційні позиції президентів, прем'єр-міністрів, взагалі політичних керівників наших західних союзників. От, це просто речі, які озвучуються на рівні медіа, на рівні експертного середовища і так далі. Так? З іншого боку, ну, знову ж, я тут повернуся до своєї першої тези, коли от ми пробували для себе прояснити до певної міри логіку принаймні частини наших західних партнерів, так, з запрошенням Лаврова на оце засідання міністрів закордонних справ ОБСЄ. Зрештою, ну, Лавров вчергове продемонстрував, по-перше, власну неадекватність, він продемонстрував абсолютно неадекватне розуміння і його особисто, так, його особисте і путінського режиму загалом. Тої ситуації, яку Росія створила не тільки в Східній Європі з безпекою, так, почавши повномасштабну війну проти України, але й взагалі те, що Росія робить з архітектурою взагалі європейської безпеки, з архітектурою глобальної безпеки. Тобто Лавров ще раз повторив, ну, от ці свої мантри російської пропаганди про те, що вони там умовно там будують новий світ якийсь і так далі. Так? Тобто, ну, вчергове всі західні країни, так, можливо, навіть і ті, хто був до того більш, так би мовити, толерантно налаштований до переговорів з Росією, так, чи до якогось іншого врегулювання цієї всієї ситуації, послухавши і подивившись на це все, їм тепер уже буде важче набагато проштовхувати оці от ідеї переговорів, ідеї того, що, ну, можливо, треба якось зупинити цю війну, так, незважаючи ні на що. Ну, бо насправді Сергій Вікторович, він дуже гарно показав, що в даному випадку зупинятися не можна. Враховуючи от всі ті пропагандистські штампи, які він там поширював, так, ну, я думаю, що було дуже некомфортно це все слухати. Ну, і тому самому міністру закордонних справ Австрії, так, який інколи там, ну, так більш толерантно висловлюється до стосовно там Росії, переговорів з Росією і так далі, так? От. Угорщині теж до певної міри це було не дуже зручно, хоча пан С'ярто теж зустрівся з Лавровим пізніше, ну, але в Угорщині там своя історія, насправді Орбан і його оточення намагаються використати російську війну проти України і, ну, власне, ставити палки в колеса спільній європейській політиці, не стільки тому, що вони хочуть допомогти Путіну, чи ну, їм подобається взагалі от російський режим і дружба з Російською Федерацією, вони це роблять для того, щоб шантажувати Європейський Союз, тягнути з них більше грошей, але при цьому менше виконувати ті вимоги, які Європейський Союз ставить до того самого Орбана там, ну, в контексті внутрішньої політики. Тобто це така суто домашня орбанівська історія, скажімо так. Але, знову ж, на фоні от всього того, що було сказано Лавровим, на фоні його поведінки на прес-конференції, ну, я думаю, що певній частині західного політикуму, який все-таки відстоював ідею, можливо, справді варто почати з Росією переговори, насправді їм тепер, ну, трошки менш зручно про це говорити, ну, тому що Сергій Вікторович у них забрав, ну, майже всі розумні аргументи, чому це треба робити. От. І мені здається, що це теж була одна із цілей того, що от був оцей консенсус, щоб все-таки дозволити Лаврову приїхати, висловитися і вчергове продемонструвати, хто він є і який режим він представляє. Пане Тарасе, буквально хвилина залишається, тому дуже коротко і дуже просто запитаю. Присутність диктатора Лукашенка на кліматичному саміті ООН. Що це було, на вашу думку? Це інша річ, про яку ми побіжно згадували, це криза міжнародних інституцій загалом. Організація Об'єднаних Націй, вона по дуже багатьох напрямках показує, ну, не те, що свою неспроможність, так, адекватно реагувати на ті проблеми, які
сучасне людство має перед собою, починаючи від безпеки і закінчуючи знову ж таки тими самими змінами клімату. Загалом ми бачимо, що всі оці от суборганізації, які входять в так звану систему ООН, так вони в принципі вони є бездіяльними, тому що по великому рахунку вони створювалися ще під зовсім інші історичні, геополітичні реалії, міжнародні і безпекові, зрештою, так само. Тому те, що Лукашенко проскочив на цей саміт, по-перше, це демонстрація того, що Організація Об'єднаних Націй і вся її система потребує глибокого реформування. А по-друге, я думаю, що він скористався географією тою країною, де цей саміт проходить. Скоріше за все, що йому там було простіше домовитися, що в нього не буде ніяких додаткових проблем з тим, що він там швидко приїде і швидко звідти поїде. Пане Тарасе, дякую вам за цю змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру. Дякую. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва Тарас Жовтенко. А друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам. І тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!